дещо – це 100% крильова мука преміум-класу, якою я буду додатково додавати до цієї привади атрактивності. Мені потрібно перезволожити суміш. Крильова мука добренько п'є водичку, ну, як тут сказати, не добренько п'є водичку, а трішки забирає на себе воду. Тому завжди треба перезволожувати і вже дивитися, але робити це дуже-дуже обережно, щоб воно в таку кашу-малашу не перетворилося. І гратися, доки ти не здобудеш ту консистенцію, яку тобі потрібно. Вона мені буде йти до багатьох складів, які буду використовувати, коли вже мова буде йти ось в таку спекотну погоду, коли рибка добре харчується і хоче вже такий більш важкий корм. Тому ця атрактивна крильова мука в мене майже завжди є, якщо я працюю якимись рибними складами. Тож, поки в нас є 15 хвилин, наша привада готується. Давайте з вами разом підготуємо те, чим ми будемо готувати нашу точку. Зараз на годиннику 21.13, таке клювання спокійне. І навіть не розумію, що в мене на гачку. Йде доволі спокійно. Ось щоб лідер пішов, потихеньку виводжу. Але підняти поки не підіймаю. Підходь. Гачок безбородий, нікуди не поспішаємо. Нехай погуляє.